на Суспільному «Тема дня». Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Працюємо наживо. Вітаємо вас. Команда добровільної пожежної охорони Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади, що у Хмельницькому районі, першою в Україні пройшла державну атестацію та отримала статус аварійно-рятувальної служби. У неділю, 2 червня, у Лісових Гринівцях пройшов перший в Україні фестиваль добровольців-вогнеборців. Наша колега Світлана Поробок разом зі знімальною групою побувала на фестивалі, тож ми маємо з вами можливість побачити, як відбувався фестиваль. Команда добровільної пожежної охорони Лісово-Гринівецької об'єднаної територіальної громади, яка першою в Україні пройшла державну атестацію, на першому фестивалі демонструвала свої вміння рятувати людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, опинилися заблокованими в автівці та отримали травми, які загрожують життю. Місцева пожежна команда перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі це майбутнє. Один із перших бійців служби порятунку Борис Кривенко каже, робота рятувальника не для людей з слабкими нервами. Зорівши трупи були, заставали, і з водою виймали трупи, і по частях було, і в аваріях теж так само, і з трупами було. І бачили вже всяке. За два роки набачили все. Заступник голови Лісово-Гринівецької ОТГ Олег Рудик каже, коло обов'язків бійців не обмежується гасінням пожеж. Рятувальники виїжджають на всі надзвичайні ситуації. Закупили домедичне обладнання, це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Не дай Бог, якщо екстрений стан, в когось зупинилася раптова зупинка кровообігу, тобто стає серце, наші хлопці з дефібрилятором можуть поїхати і надати домедичну допомогу. За словами Олега Рудика, в Лісово-Гринівецькій ОТГ 14 сіл і стаціонарна служба порятунку, яка розташовується в селі Аркадіївці, оперативно не встигає всюди. За минулий рік, каже Олег Рудик, сталося 87 пожеж. Команда виїжджала на понад 200 викликів, тому вирішили створити добровольчий рятувальний підрозділ із 12 жителів громади. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. Директор Хмельницького обласного центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський каже, рятувальні загони добровольців діють в усій Європі. В тій самій Польщі це почесно бути добровольцем. Тобто там стаціонарно пост, бойовий пост – це 3-4 чоловіка. Решта – це добровольці, які виїжджають на надзвичайну ситуацію. 12 добровольців цього року пройдуть навчання на базі ДСНС і до кінця 2019-го працюватимуть у Центрі безпеки громадян, каже Олег Рудик. Житель Дніпропетровської області В'ячеслав Візір каже, приїхав на фестиваль переймати досвід лісово-гринівецьких рятувальників, бо хочуть створити в себе таку службу. У нас є село, яке найбільш віддалене від обласного центру, і не встигають рятувальники прибувати у встановлений законом термін, там 20 хвилин. Ну, на жаль, у цьому році у нас на території громади вже троє загиблих від пожеж. Про роботу добровольчих рятувальних підрозділів, які діють в об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини, сьогодні поговоримо з нашими експертами. Це Олег Рудик, заступник сільського голови Лісогринівецької ОТГ, Андрій Савчук, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Вітаю вас. Та Сергій Яцковський, директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Пане Олеже, ми знімали сюжет тоді, коли фестиваль був в розпалі, зараз він закінчився уже і можна підвести підсумки якісь. Як вдався фестиваль? Все вдалося зробити те, що задумували? Звичайно, вдався фестиваль. Те, що ми запланували, все реалізували, втілили в життя. Далі буде ще гарячіше. На наступний рік плануємо більш масштабний фестиваль провести. Але все ж таки ми хотіли до людей донести те, що кожен може відчути себе в ролі рятувальника, і людям не потрібно бути байдужими до свого життя і здоров'я, до власної безпеки. І
жителі громади мають бути впевнені, що в певний час, в потрібний момент є спеціально підготовлена команда рятувальників, яка може прийти на допомогу. Безпечна громада – це щасливі люди, щасливе життя і впевнений бізнес, що немаловажливо. Пане Андрію, ви були на фестивалі? Так, був. Так, як вам фестиваль і чи є сенс такі фестивалі проводити не тільки в лісових Гринівцях, можливо, ще де? Потрібні вони, ні? Ну, безумовно, хочу сказати, що такі фестивалі потрібні. І в першу чергу потрібність такого заходу показали ті емоції, посмішки, в першу чергу, дітей. Маленьких діток, які пробували себе на всіх локаціях, на всіх навчальних питаннях, на всіх можливих, де їх допускали приладах, техніці, могли ознайомитись, побачити, попробувати себе. І, мабуть, це дійсно та категорія, яка в першу чергу донесе до кожного дорослого, до кожної людини і передасть ту інформацію, ту позитив і, скажімо так, то визнання і то розуміння суспільством, що безпека має бути понад усе. Тобто такий емоційний спосіб донесення інформації, він ефективний, ви вважаєте? Звичайно, він дуже ефективний. Чому? Ну, наголошу на тому, що в першу чергу світогляд людей на сьогоднішній день такий, що ми десь не любимо, коли нам нав'язують якісь ті чи інші питання, навіть якщо ці питання стосуються нашої безпеки. Через то сприйняття інформації про безпеку, про безпечну поведінку в цілому, воно краще сприймається, коли з вами говорять не з позиції сили. На жаль, нас люди розуміють, якщо говорить людина в погонах, ми також своїми силами проводимо роз'яснювальну роботу, попереджувальну роботу. Набагато краще ця інформація сприймається, коли вона говориться людьми, скажімо так, які не є дотичними до служби в погонах. Ну, а коли це говорять діти, то, мабуть, що ми не маємо морального права не прислухати. Залишати поза увагу. Саме так. Пане Сергію, на Хмельниччині зараз є 45 ОТГ і вдвох ще не відбулися. Ні, привчайтеся до цифри 48. 48 вже? Так. Станом на сьогоднішній день на Хмельниччині 48. На сайті ще не оновили цю інформацію, напевно. На сайті от буквально позавчора остання створилась, тому ще, можливо, і не оновили. У скількох із цих об'єднаних територіальних громад створені підрозділи рятувальників добровольців? Ну, порядка 18 об'єднаних громад. Але я би говорив по-іншому. Насправді, в нас є аварійно-рятувальні загони в більшій кількості. Ну, частина з них, пан Андрій підтвердить десь, навірно, вони певною мірою більше на папері, ніж насправді. Тому що це є добровольці, але чи наскільки вони працюють як добровільна команда. Є частина таких, як от Лісогринівецька, які приймають дуже активну участь. От ключова ідея цього фестивалю насправді була показати, що це ті, ну, я не побоюсь цього слова, народні герої, які ризикнули в себе на території. Я даже не говорю зараз про аварійну рятувальну службу, тому що вона прийшла атестація. Так, а я говорю про тих добровольців, які будуть допомагати. І мої колеги, ну, підтвердять, мабуть, що коли виїжджає, ну, до правди такої сказати, в нас дуже часто бувають ситуації, що виїжджає на пожежу команда, прибігають добровольці, а решта стоять і знімають це все на телефон, як це все класно горить або догорає, з коментарями, що не так тушили, не так несли відра, і не так ще щось. І насправді я хочу сказати, що отут от ситуація, коли тут гуртом, тут згуртованість населення дає можливість ліквідовувати будь-які надзвичайні наслідки. І оця популяризація, це ж не просто був фестиваль. Роздавали велику кількість, от МНС роздавали велику кількість різної навчальної літератури. Це ж показали, як вчиняти і що всі, хто хотіли побачити, що робити при наданні першої невідкладної допомоги. Від штучного дихання до якихось інших речей. Тобто наочно це все? Це все демонстрували. Що робити, якщо ви йдете по вулиці і впала перед вами людина? Яка ваша має бути реакція? Нам треба вчити наших мешканців. Повірте, що ми зараз вийдемо на вулицю, 99% не знають, як реагувати в такій ситуації. Ви сказали, що існують на папері. Для чого тоді вони існують? Є якась вимога для ОТГ чи як? Ні, обов'язково такої вимоги нема. Це безпека життєдіяльності. Це добровільне? Це добровільне. Слово «добровільне» тут ключове. Але в громадах, в тих, де це зрозуміли і віднеслися до цього набагато серйозніше, є розуміння того, що служба ДСНС, вона, ну як би то сказати,
не завжди встигає за цих півгодини, враховуючи наші дороги, доїхати от до цієї кінцевої точки. І от саме аварійно-рятувальна команда, ну, в даному випадку лісових гринівців, це так званий перший ствол, як називають його фахівці, то той, хто першим, а потім під'їдуть фахівці і зроблять фахово свою роботу. Так? Пане Андрію, до тих добровольчих підрозділів, які є, напевно, висуваються якісь вимоги. Які це вимоги? По кількості, якесь матеріально-технічне забезпечення? Ну, на сьогоднішній день... Які дійсно працюють? Так. Що хочу сказати, що, в принципі, на сьогоднішній день законодавство до створення підрозділів як місцевої пожежної охорони, так і добровільної пожежної охорони, воно є дуже лояльне. Ті нормативні акти, які діяли, скажімо так, буквально до 2013 року, вони передбачали, що залучення фахівців місцевої пожежної охорони добровільної до інших заходів, крім гасіння пожеж, вона заборонялася. Сьогодні повноваження, основні повноваження, звичайно, це гасіння пожеж, але інші повноваження, які можуть виконуватись люди, які працюють чи входять до складу добровільних дружин, вони визначаються органами місцевого самоврядування. Тобто це та ланка, той керівний орган, який його створив для забезпечення безпеки в громаді. Так, дійсно, є певні категорії категорування добровільних пожежних дружин. В першу чергу це залежить від питань забезпечення. Чи це добровільна пожежна дружина з технікою, чи це спеціальною технікою пожежною, чи це добровільна пожежна дружина на пристосованій техніці, чи це добровільна пожежна дружина, це може бути група людей, які пройшли навчання з мотопомпою, це може бути група людей з первинними засобами пожежогасіння. Разом з тим, поле для розширення, можливості розширення повноважень і, ну, для розвитку, так, для розвитку дружин є дуже велике. Разом з тим, хочу зауважити, що сьогодні ми фактично знаходимося на перехідному етапі. Ми маємо, так як зауважував Сергій Віталійович, добровільних пожежних дружин, їх порядка 72 на теренах області. Разом з тим, це добровільні пожежні дружини підприємств. В першу чергу, тобто, це ті, які люди, які працюють на підприємствах, які пройшли навчання і мають в своєму розпорядженні техніку підприємства і виїжджають на пожежі, надзвичайні події на підприємстві або на території, яке воно обслуговує, ну і відповідно населений пункт, де він працює. Сьогодні ми на новому етапі, це формування добровільних пожежних дружин, в першу чергу, у об'єднаних територіальних громадах, це формування з нуля, так як працювала в нас лісогранівецька громада, є в нас досвід створення підрозділів і по інших громадах, є в нас дунаївці. Ну, разом з... Грант в Дунаївцях, можна ж про нього, да, два слова сказати? Так, будь ласка. Я перепрошую, ми вчора возили делегацію от саме Дніпропетровської, Київської областей, нам показували, тобто там грант, Дунаєвецька адміністрація разом з громадами, це 4 громади, вони виграли такий грантовий проект 36, якщо не помиляюсь, добровільних пожежних команд створено на теренах Дунаєвецького району, це в різних громадах. В Старостинцях, так? В Старостинських, вони зазвичай ще й так, що отак от сидить староста, це прибудоване приміщення, тут гараж, там прицеп з мотопомпою, з вогнегасниками, з рукавами і з усіми речами. Є 3 добровольця в цьому Старостинському округу. У випадку, якщо якась надзвичайна ситуація, дзвінок йде на 101, тобто на диспетчерську службу. Це обов'язкова службу, умова. Це обов'язково. Диспетчерська служба знає номера всіх добровольців, в тому числі в цьому селі, вона їх першими набирає, тому що це може бути населений пункт, який там 30 кілометрів від пожежної частини. І відповідно, ці перші, якщо в них виходить, вони перші виїжджають. І це ж не тільки пожежа, це може бути будь-яка надзвичайна ситуація. Вибачте, і котика з дерева достати, і аварію доставати, вони людину. Достають. Ну, і котиків достають, і людину з покореженої машини так само збираються доставати першим. Є і серйозні речі. Тому різні напрямки, різні варіанти, але головне – забезпечення безпеки своєї території. От Олег, я пам'ятаю, як рік назад він розказував, він хай розкаже, це його має бути так, мова, як він ночі, по ночах устроював учебні тривоги для своїх вишкіл команд. Такий вишкіл робив. Такий, да, робив. Ну, якщо я так правильно зрозуміла, в залежності від того, яка поставлена мета, так і розвивається той підрозділ. Якщо мета серйозна, то, напевно, треба і йти до цього серйозно. Пане Олеже, розкажіть, з чого починали, яку мету поставили
Як до цього йшли? Починалося все з того, що після створення громади, коли ми об'єдналися, ми зрозуміли, що у нас в громаді немає ні підрозділу Державної служби з надзвичайної ситуації, тобто пожежної частини, в нас немає ні станції швидкої допомоги, або не станції, або місця, де би базувалася швидка допомога. У нас немає поліції, по суті, на території нашої громади, і віддаленість населених пунктів на території громади до ближайшої пожежно-рятувальної, найближчої пожежно-рятувальної частини це складає близько 30 кілометрів. Тобто ми розуміли, що час доїзду... Які нормативи, до речі? Ну, нормативи зараз встановлені чинним законодавством, це до 20 хвилин виїзду в сільській місцевості. Але ми до тих стандартів, до тих нормативів ми не дотримувались. Ми вирішили в селі Аркадівці створити підрозділ місцевої пожежної охорони. Але ми зрозуміли, що підрозділу місцевої пожежної охорони недостатньо для того, щоб проводити аварійно-рятувальні роботи. Це відповідно до нашого чинного законодавства. Тому було прийнято рішення і за ініціативою головного управління ДСНС України в Хмельницькій області пройти атестацію. І наша місцева пожежна охорона, перша в Україні серед місцевих пожежних команд, пройшла державну атестацію. Важко було її проходити? Наші рятувальники пройшли первинну підготовку на пожежного рятувальника. Після цього приїжджала міжвідомча комісія з Києва, яка атестувала саме особовий склад нашої команди. Це був досить такий нелегкий шлях. Ось після цього ми їздили в Київ, там, де засідала міжвідомча комісія, і було близько 16 представників з різних міністерств і відомств. І ми з покійним начальником підрозділу місцевої пожежної охорони вдвох стояли перед комісією і добивалися того, і розказували, чим саме наша команда буде займатися, і що це дійсно потрібно нам в громаді мати свій аварійно-рятувальний підрозділ. І ми цього добилися, досягли успіхів. І що цей статус видали, дає? Нам видали це свідоцтво. Це статус, будемо так казати, надає нам право проводити аварійно-рятувальні роботи. Це не пов'язано лише з гасінням пожежі. Це нам дало право заходити в задимлене приміщення, коли, не дай Бог, в будинку чи де-небудь є людина і треба терміново її врятувати і витягнути. Тобто ваші бійці, назвемо так, мають відповідну підготовку і кваліфікацію, щоб навіть у таких небезпечних умовах звичайно проводити завдяки роботи. Державним коштам ми закупили апарати захисту органів дихання і зору на стисненому повітрі, багато медичного обладнання ми закупили, і плавзасоб в нас є, і можемо рятувати на воді. В нас коди класифікатора на двох сторінках, те, що ми можемо робити. Нове забезпечення. Пане Сергію, скажіть, а будь-який підрозділ може отримати гроші для покращення свого матеріально-технічного забезпечення? Ну, давайте будемо чесними, що лісові гринівці почали спочатку робити все практично за власний кошт. З державного бюджету було виділено тільки кошти на придбання машини на першому етапі, там 700 тисяч. І це, до речі, не сама нова машина, тобто це перевладнаний ЗІЛ. Ось, і насправді в нас в цьому році є приклад за ініціативи нашого ДСНС, і об'єднана громада Гуківська отримує кошти на створення центру безпеки. Ну, хто знає, це от кордон наш з Тернопільською областю, і це там воно має робитися. Є ще деякі громади, які подавалися на створення центрів безпеки, але направду кожен з них, маючи інфраструктурну субвенцію і пунктом 3 інфраструктурної субвенції постанови номер 200 про порядок використання коштів зазначено придбання спеціалізованої техніки, до якої в кавичках відносяться швидкі, пожежні і так далі. Тобто спеціалізовані для відповідних комунальних служб. Тобто громада, держава, надаючи кожній громаді інфраструктурну субвенцію кожного року, вона зазначає перелік, на що можна витратити. І одним із цих пунктів є придбання спеціалізованої техніки. Ті, хто мали бажання, або висловили, або зрозуміли відповідність даного, важливість даного моменту, вони це кошти можуть спрямовувати. Я не говорю, що в кожній громаді, ну, по-перше, в райцентрах є
пожежні команди, і ми повинні говорити, що це треба в селах віддалити. Угу. Можливо, не завжди треба машину. Можливо, от якраз варіант такий, як в Дунаївцях, де великий прицеп з мотопомпою, з бочкою, з вогнегасниками, тими рукавами і так далі, він, можливо, є навіть кращим, менш затратнішим, тому що ми там порахували, це все разом коштує там 70 тисяч на сьогоднішній день. Ну, хай до 100 по нових цінах. Тобто це зовсім інші витрати, чим новий за 2 мільйони автомобіль. Тому, але це безпека. Ми говоримо про безпеку. Мешканці... І на цьому економити не треба. Проблема яка? Люди виїжджають з села. Чому? Вони повинні в селі відчувати якість, безпечність і надання послуг. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які ще ОТГ ви б назвали, коротенько, в нас дуже мало часу залишається, тому хочеться більше дізнатися. Ну, в першу чергу хочу сказати, що, ну, скажімо так, з тих підрозділів, які діяли до того, це і Наркевичі, це і Ямпіль, це і Базалія, це повноцінні підрозділи місцевої пожежної охорони, які діють вже багато років. Позитивним, звичайно, є приклад і по Красилівському районі, це Заслучне. Також Староконстантинівський район, варто зазначити, що район має 4 підрозділи місцевої пожежної охорони, і фактично район поділений на 4 зони, де сільські громади, сільські ради, там в нас немає ще громад об'єднаних, вони співфінансують ці 4 підрозділи. Тобто кожен підрозділ має закріплені сільські ради, які дають кошти, делегують субвенцію на утримання цих підрозділів, які виїжджають на пожежі на них. Це що стосується підрозділів, які працювали раніше. Ну, звичайно, можна сказати і про Старосинявську громаду, яка має своїх 4 підрозділи. Можна говорити про Новоушицьку громаду, яка має 5 підрозділів. Що стосується, ну, це, скажімо так, ті підрозділи, які в свій час формувались за рахунок ліквідації чи передачі техніки сільськогосподарських підприємств, інших організацій, які функціонували на території району. Що стосується нового етапу, це реформування місцевого самоврядування, нові громади, це такі, як Лісові Грінівці, це Понінківська громада, також вони отримали кошти з Державного фонду регіонального розвитку, це село Ходорівці Колибаєвського ОТГ Кам'янець-Подільському району. Хочу також зазначити, що не лише підпункти, які передбачені цільові кошти саме на придбання пожежної техніки, пожежно-рятувального обладнання. В нас виходила ситуація і Ганопільська громада, це потужний колектив, який має дві місцевих пожежних команди в себе на території громади, які за кошти субвенції 30-кілометрової зони спостереження облаштували, зробили капітальний ремонт депо. Також хотів би згадати підрозділи Осламів, Вінкуватський район також ще не має ОТГ, і село Ленківці, там є в нас ОТГ, це за кошти, так звані депутатські кошти, субвенція на соціальні... Тобто різні джерела. Так, джерел є багато. Основне бажання. Ви задоволені їх роботою? Що стосується підрозділів, які створені... Так коротко, давайте. Звичайно, ми задоволені, і в першу чергу задоволені ними громади, тому що фактично на сьогоднішній день ці підрозділи стали базовою основою для комунальних служб. Хтось отримав статус рятувальної, а хтось виконує функції не лише згасіння пожеж. Це і вивіз мусору, це і прибирання вулиць, ну, інші комунальні послуги, які надаються на території громади. Вибачте, приклад Колибавіки, яка на базі спочатку створила МПК, а потім на базі нього створила фактично комунгосп, трактор і все остальне прицепне обладнання. І вони вирішили багато проблем одним махом. Коротенько, хто може стати добровольцем? Є якісь вимоги, будь ласка, пане Олеже? Може бути будь-хто, незалежно від статі і, по суті, віку. Але безпосередньо ті люди, які будуть виїжджати на гасіння пожеж або на інші рятувальні роботи, це, відповідно до нашого чинного законодавства, вік від 21 року. І ті особи, які пройдуть відповідне навчання в навчально-тренувальних центрах ДСНС. Стан здоров'я? Ну, відповідно, стан здоров'я, без противопоказань до фізичних вправ. Яка найбільша ця от підрозділ по кількості добровольців у нас, ну, в області? Дунаївці мають сьогодні 114 добровольців, це, які покривають всю територію громади. Це Дунаївецький район. Дунаївський район, так. У нас 12. 12 добровольців зараз на даний момент, і 12 чоловік, 13 чоловік – це наша аварійно-рятувальна служба, яка постійно працює.
Ну, хотілося більш розлого про це говорити, але час невблаганно йде. Наша програма наближається до завершення. Я дякую вам за те, що розповіли нам про стан справ у цьому надзвичайно важливому напрямку роботи ОТГ, тобто захист членів ОТГ у надзвичайних ситуаціях. Хай їх буде якомога менше, а ці добровольчі підрозділи хай завжди будуть готові для того, щоб захистити всіх, хто цього буде потребувати. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. З вами ми зустрінемося уже завтра. Радіоверсію теми дня ви можете слухати на українському радіо «Поділля Центр». До побачення. Хай щастить!